По 12 років позбавлення волі зажадала окупаційна прокуратура для двох кримських татар Вадима Бектемірова та Зекерії Муратова, яких окупанти затримали влітку минулого року нібито через причетність до партії Хізбут Тахрір. Через це їх звинуватили у тероризмі та спробі нібито захоплення влади в Росії. 11 лютого вирок ухвалить Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону. Зекерії Муратову 64 роки. Він інвалід 3-ї групи, який переніс безліч операцій. Вадим Бектеміров – магістр ісламських наук. Напередодні обидва політв'язні виступили з останнім словом. За словами Еміля Курбєдінова, Вадим Бектеміров у своєму виступі висловився щодо абсурдних обвинувачень, чим вразив багатьох присутніх у залі. Его выступление было просто блестящим, да, по-другому я назвать не могу это. Я остался под огромным впечатлением, я думаю, даже все, кто там присутствовал в этом судебном заседании. Вот, Вадим смог показать всю абсурдность вообще политики, которая сегодня проводится в отношении нашего народа, да и в России в целом. Он напомнил всем, к чему и почему все это происходит, откуда это берет свои корни и насколько это абсурдные обвинения в отношении нашего народа, крымских татар и крымских мусульман. Великі десантні кораблі окупантів зайшли до Севастополя. Корольов, Мінськ, Калінінград, Пьотр Моргунов, Георгій Побєдоносець та Олійнігорський Горняк. Їх перекинули з Північного та Балтійського флотів нібито на навчання. Загалом, за даними російського Міноборони, до маневрів залучать майже 1,5 сотні бойових кораблів та суден забезпечення, понад 60 літаків та вертольотів, 1000 одиниць техніки та близько 10 тисяч військовослужбовців. За легендою, вони протидіятимуть загрозам з моря. Під приводом навчань російські окупанти перекрили значні ділянки акваторії Чорного та Азовського морів. На мапі ці ділянки позначені червоним кольором. Як повідомив керівник Чорноморського інституту стратегічних досліджень Андрій Клименко, Росія фактично почала економічну блокаду українських портів. Такого не було за всі 8 років війни. Не хочемо ніякої паніки, але це дуже схоже на підготовку до чогось на кшталт морської блокади українських портів, про яку ми 2 роки попереджаємо. Це треба зупинити на найвищому міжнародному рівні. А паніки не треба, тому що при слові «блокада» першими будуть змінювати свої плани судновласники. Треба об'єднати всі зусилля зараз. Зупинити Путіна та війну. З таким закликом до стін Європейського парламенту у Брюсселі вийшли представники української громади. До них долучилися білоруси, які вимушено залишили свою країну, а також депутати Європарламенту. Представники від Німеччини та Литви кажуть, що хотіли продемонструвати солідарність з Україною та рішучість у протистоянні російській агресії. Вони наголошують, що Європа зробила висновки після вторгнення Росії у 2014 році та готова дати відсіч. Я бачу, що серед європейської спільноти більше єдності на тлі загрози. Подивіться на Фінляндію та Швецію, як навіть вони прагнуть до НАТО, чого ніколи не було. Ми хочемо дати дуже чітко зрозуміти, що Європа та демократичний світ виступають спільно проти такої загрози. Ми підтримуємо усі цінності України, її територіальну цілісність, незалежність, свободу та демократію. І ми підтримуємо усі зусилля зі зміцнення України, політичного та військового, а також хочемо, щоб спільнота, яка тут є, відчувала, що вона не самотня. Європа з Україною. Підтримка тут відчувається, і треба, щоб ми збиралися, щоб ми також давали людям відчути, що Україна не є сама. І що ми тут боремося не тільки за Україну, але також і за безпеку, і за свободу Європи. Але є також боротьба, чи захист, принаймні, спроба захиститися від зовнішнього вектору. І там кажуть, що до 135 тисяч військів із всіх боків України. Із Криму, із Придністров'я, з Білорусі, з Росії, із Донбасу. Так що це порядна справа. Люди, які шукають миру, не накопичують довкола своїх сусідів такі воєнні сили.
Україна закликає ОБСЄ активізувати роботу на Кримському напрямку. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба після зустрічі зі своїм польським колегою та головою організації Збігнєвом Рау. Очільник українського МЗС наголосив, що на окупований півострів поширюється мандат ОБСЄ. Донбас – це дійсно зараз тема номер один, але не забуваємо про Крим. Я хочу нагадати, що мандат СММ ОБСЄ розповсюджується на всю територію України, включно з Кримом. І ми хочемо бачити більш активну роботу СММ ОБСЄ на цьому напрямі. The OSCE will continue to do everything we can. ОБСЄ продовжить робити все можливе, але для цього потрібна політична воля та залученість усіх сторон для забезпечення своїх зобов'язань та завершення кризи. Obligations and bring the crisis. Кулеба також закликав ОБСЄ підготувати доповідь щодо незаконної російської паспортизації жителів окупованих частин Донеччини та Луганщини. Це велика проблема, системна проблема, і ми повинні звернути на неї увагу. Не лише в контексті ситуації в Україні, але й для того, щоб дуже чітко зафіксувати цей кейс, цей випадок, щоб і які наслідки він тягне за собою для держави, що вдається до подібного кроку паспортизації, для того, щоб потім на роки вперед будь-хто, хто намагатиметься повторити цей російський досвід, тричі думав перед тим, як вдаватися до такого кроку. Російські окупанти відкривали вогонь на Приазов'ї. З ручних та станкових протитанкових гранатометів били у бік позицій українського війська неподалік Водяного. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, українські військові не постраждали, а дали ворогу відсіч вогнем. Утім, на ранок четверга обстріли поновились. Неподалік Пісків противник відкривав вогонь з автоматичних станкових гранатометів. У напрямку Зайцеве російські найманці вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів, ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Неподалік Гранітного окупанти обстрілювали позиції українських захисників з великокаліберних кулеметів. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. СБУ запобігла теракту у Києві та схопила білоруського агента. Про це йдеться у повідомленні спецслужби. Зловмисника, як виявилося, місцевого жителя затримали, коли він намагався підпалити автівку біля офісу громадської організації. Співробітники СБУ встановили, що чоловіка через анонімну телеграм-спільноту завербувала білоруська державна структура. За вказівкою куратора він залякував журналістів та іноземців, повідомляючи про псевдомінування. Також організовував мітинги біля іноземних амбасад, ба більше збирав дані про українських військових у прикордонні з Білоруссю. Чоловіку оголошено підозру у теракті та державній зраді. Обещали перевести? Да, Сколько? 100 тысяч. За что? За то, що я подожу машину. Какую? Вот это що стоїть. Ще треба було поїхати в город Житомир під воєнкомат і сфотографувати, які там машини припарковані. Ти сфотографував? Да, сфотографував. Також вони просили, якщо є можливість, пробити номера цих автомобілів, де я тільки зміг робити один номер. Більше 41,5 тисячі нових пацієнтів із ковідом виявили на материковій частині України. Більше 16,5 тисяч українців одужали, а 280 не змогли подолати хворобу та пішли з життя. За даними Міністерства охорони здоров'я, це найвищий добовий показник смертності від кінця грудня минулого року. На сьогодні майже 590 тисяч українців хворіють на COVID-19. При цьому споживання рідкого кисню в лікарнях становить 145,5 тонн на добу. Це у 2,5 рази менше, ніж було за попередньої хвилі. Проте ми готові й до гірших сценаріїв, адже зараз заклади охорони здоров'я отримують та встановлюють нове кисневе обладнання. 105 кисневих станцій будуть доставлені в регіони протягом лютого, ще 120 – у березні.
Перші 60 тисяч курсів препарату Молнупіравір для лікування COVID-19 уже розподілили по регіонах України. Стежити за їх наявністю можна через програму «Є-ліки». Згодом надійдуть ще 240 тисяч курсів. 75 тисяч із них надійдуть до України до кінця цього тижня. Крім нашої країни, Молнупіравір сертифіковано у США, Японії, Великій Британії та інших країнах. У МОЗі наголошують, що препарат призначає лікар, він цілком безкоштовний та не продається в аптеках. А реалізація одноіменних неліцензованих препаратів є злочином. Молнупіравір – це препарат прямої дії, який блокує фермент, потрібний вірусу для відтворення генетичного коду. Так він запобігає розмноженню вірусу та знижує ризик важкого перебігу хвороби. Препарат випускається у формі пігулок, не має особливих вимог зберігання і його зручно приймати. Сімейні лікарі першочергово призначатимуть молнупіравір пацієнтам із груп ризику, щоб убезпечити хворих від переходу із легкого ступеня тяжкості захворювання до середнього та важкого. Щоб отримати щеплення від ковіду на межі з окупованим Кримом, більше не треба чекати, поки набереться група. Про це повідомила представниця уповноваженого з дотримання прав жителів Криму Ірина Верігіна після моніторингу КПВВ «Чонгар». Раніше, аби вакцинуватися Pfizer'ом, треба було чекати, поки набереться 6 охочих або прямувати до найближчих пунктів вакцинації. Але тепер флакони з вакцинами відкривають, навіть якщо по щеплення звернулася лише одна людина. За словами Верігіної, тепер є офіційні роз'яснення від МОЗу, і медики мають офіційну згоду відкривати 6-дозні флакони з вакцинами заради однієї людини, яка прямує з окупованого Криму. Їм дозволили відкривати ампулу навіть тоді, коли приходить вакцинуватися і одна людина. Тобто тепер вони не відправляють не Чонгар, не в Генічеськ, а всі бажаючі можуть вакцинуватися на КПВВ. Кількість інфікувань в окупованому Криму швидко йде вгору. Навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади півострова зафіксовано 1783 нових пацієнти із ковідом. При цьому 10 кримчан пішли з життя від ковідних ускладнень. Сполучені Штати поступово послаблюють обмеження. Губернатори штатів Нью-Йорк та Масачусетс скасовують обов'язкове носіння масок у закритих приміщеннях. Виняток – лікарні, виправні установи та школи. Крім того, у штаті Нью-Йорк більше не потрібно показувати сертифікати вакцинації при вході до громадських місць. Це був надзвичайний тимчасовий захід, запроваджений 2 місяці тому. І зараз ми вважаємо за можливе скасувати це правило для тих, хто працює в приміщеннях. Влада округів, міст та власники компаній можуть самостійно вирішувати, чи потрібні маски та чи потрібна вакцинація. Влада штатів послаблює карантинні обмеження, оскільки спалах епідемії в країні йде на спад. Середня кількість випадків зараження ковідом за 7 днів знизилася на 44% порівняно із попереднім тижнем. Щодня виявляють трохи більше 220 тисяч інфікованих. У лікарні потрапляє на чверть менше пацієнтів – 13 тисяч на день. За добу у середньому помирають 2400 людей. Це на 3% менше, ніж попереднього тижня. Думаю, скасування масок – це нормально. Люди вакциновані і вони мають імунітет. Я помітила, що в Нью-Йорку краще дотримуються правил, ніж на південному сході країни. Тут більше вакцинуються та здають тести. Тому думаю, що рішення губернатора є безпечним. Тим часом мер міста Нью-Йорк поки що залишив у силі правило, згідно з яким потрібен сертифікат вакцинації при вході до ресторанів, театрів, спортзалів та інших закритих приміщень. На початку березня влада штату вирішить, чи потрібно продовжувати носити маски у школах. У Масачусетсі вже оголосили, що для учнів та учителів маски обов'язкові лише до кінця лютого. Однак у Білому домі поки що проти послаблення обмежувальних заходів. Коли повсюду в країні так швидко передається інфекція, слід носити маски в закритих приміщеннях, включаючи школи. Цього тижня ще 5 штатів, включаючи Нью-Джерсі, Каліфорнію, Коннектикут, Делавер та Орегон, оголосили, що послаблюють або планують послабити правила маскового режиму. Ходити вулицями без маски тепер зможуть іспанці. Нове правило схвалив Кабінет міністрів країни.
Це правило для всіх, і таке стало можливим завдяки відповідальності, яку проявили всі, хто вакцинувався та виконував санітарні правила. Маски на вулиці зробили обов'язковими наприкінці грудня, коли в Іспанії почав поширюватися омікрон. Новий штам щоденно виявляли у десятків тисяч людей. 12 січня зафіксували 179 тисяч заражених. Це є антирекорд для країни. Останні півмісяця інфікованих дедалі меншає. Цього тижня на 100 тисяч людей припало 2000 випадків ковіду. Це у 1,5 рази менше, ніж на початку січня. Ми втомилися від масок, і я з нетерпінням чекала на можливість їх зняти. Але на роботі мені все одно доведеться їх носити. Думаю, маски – гарний захист. Вони захищають нас краще, ніж ми очікували. Але, думаю, вони не дуже потрібні на свіжому повітрі. Іспанія наслідувала кілька інших європейських країн, які почали знімати карантинні обмеження. Носити маски на вулиці більше не обов'язково у Франції та Італії. Франція також скасує ПЛР-тести для тих, хто в'їжджає в країну, якщо вони повністю вакциновані. Швеція з кінця березня почне впускати усіх закордонних мандрівників, не вимагаючи сертифікатів вакцинації.